Всім привіт! До вашої уваги торцювальна пилка від компанії Bosch, а саме модель GCM800SG. В даному огляді ми відкриємо пакування та подивимося, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо! Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж, в комплекті йде струбцина для можливості затиснення матеріалу, котрий ми будемо оброблювати, два подовжувачі стола для кожного з боків, комплект усіх необхідних кріплень для збору торцювальної пилки, 216-й диск з 24 зубами по деревині. І звісно, що в комплекті йде й сама торцювальна пилка. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність – 1400 Вт. Максимальна кількість обертів холостого ходу – 5500 обертів на хвилину. Витратні матеріали – від 210 до 216 мм. Діаметр отвору під шпиндель – 30 мм. Кут різання регулюється від 0 до 45 градусів. Вага інструменту – 13,5 кг. Гарантія від виробника – 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної торцювальної пилки буде наявність системи пиловидалення, тобто можливість підключення пилососу. Відповідно, за рахунок цього в нас збирається весь пил, котрий залишається після роботи торцювальної пилки. Захисний кожух торцювальної пилки та її робоча частина в нас повністю виконані з металу, що значно збільшує ресурс та допомагає їй бути більш надійною для вас. В даній торцювальній пильці є система протягу. Саме за рахунок цієї системи максимальна довжина різу складає 270 мм, а за рахунок наявності потужного мотору 1,4 кВт досягається максимальна глибина різу 70 мм. Відповідно, використовуючи 216 диск. Як вже було сказано раніше, можна використовувати від 210 до 216. За рахунок наявності важі для блокування шпинделю нам досить легко змінити витратні матеріали, тобто диск. Натискаємо на цей важіль, блокується шпиндель, та за допомогою ключа, котрий знаходиться в основі нашої торцювальної пилки, просто там зберігається, нам легко змінити витратні матеріали. Після того, як ми їх змінили, так само заглинчуємо, відпускаємо блокування шпинделю і інструмент знову готовий до роботи. Окрім того, друзі, в даній торцювальній пилці є системи, котрі передбачають захист оператора від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не затиснеться основний важіль, важіль запуску у вас не буде можливості натиснути. Та відповідно торцювальна пилка не буде опускатись в свою робочу зону. В робочій зоні, а саме на робочому столі нашій торцювальній пильці, знаходиться шкала горизонтального регулювання кута пропилу. Саме за допомогою цієї шкали та спеціального важілю ми можемо виставити саме той кут, котрий необхідний нам під наші завдання, а після цього його зафіксувати. Пилка вже в жорсткому стані не зможе ні провертатись, ні змінювати цей кут. Відповідно, різ буде досить точним. А якщо нам потрібно відрегулювати вертикальний кут різу, для цього є також спеціальна шкала, з заднього боку якої знаходиться червоний важіль. За допомогою цього важілю ми послаблюємо торцювальну пилку, виставляємо той кут, котрий нам необхідний під наші завдання, та фіксуємо. Це інструмент готовий до роботи саме під цим кутом. Дана торцювальна пилка може виконувати різ довжиною до 270 мм і глибиною до 70 мм. Отже, як висновок, досить потужний та універсальний інструмент з протяжкою, який, окрім деревини, може оброблювати також пластиковий профіль або алюміній. А на цьому наразі в мене все. Бажаю вам вдалого використання на довгий час.